Палац спорту, що зводять на Прибузькій, на два дні став епіцентром рок-музики. Саме тут відбувався запис 4-го за ліком фестивалю «Rock and Boog». Першими на знімальний майданчик вийшли дебютанти заходу гурт «Толока». Підготували для глядачів 4 пісні, одна з яких прем'єрна під назвою «Поки молоді». Нам також дуже подобається, надзвичайно, дуже-дуже вражаюча локація, і коли оце все довершиться, напевно, тут буде дуже круто. І я надію, що коли тут буде відкриття, ми виступимо моїх гості. Крім Толоки, до списку цьогорічних конкурсантів, яких відібрали з-поміж 170 претендентів, потрапило ще 3 гурти з Хмельниччини – «Чугайстер», «Панацея» та «Балан». Щодо останніх, то грають хлопці, кажуть, щось середнє між поп та рок-музикою. Спеціально до фесту підготували пісню «Тікай». Для нас як дебют сьогодні, і попасти в четвірку – це дуже класно. Тобто, ми не очікували, що ми пройдемо, але прийшли, і це радує. Люди хочуть чути музику, музиканти хочуть грати, тобто, і потрібно, щоб був якийсь концерт. Бодай в такому форматі, але це вже щось. І молодим гуртам, як нам, це тільки на руку. Нам це подобається. Хедлайнери фестивалю – наші земляки, Моторола, Чумацький шлях, Станза та Зворотня дія. На відміну від новачків фесту, титани сцени виступатимуть понад півгодини. Виконаємо 4 абсолютно нові пісні. Трохи Станза буде звучати абсолютно в іншому форматі. Вона трохи поважчає, а може і не дуже трохи. Це ми так трохи вернемося до свого коріння. Це дуже круто, що незважаючи на всі негативні речі, які навколо відбуваються, ми маємо можливість подарувати людям позитивний заряд енергії. Влаштували тут так звану концертну версію фестивалю «Rock and Boog». На жаль, без відвідувачів, але я переконаний, що хлопці попрацюють класно і ми будемо мати на руках класний варіант живого відео, оброблений, там класно змонтований. Ну і тим самим нагадаємо про Хмельницький, нагадаємо про хмельницьких музикантів, про рок-музику Хмельницького. Попереду на відеостудію, що знімає відеоверсію «Rock and Boog», чекає щонайменше півтора тижня монтажу. Готовий матеріал презентують на YouTube-каналі фестивалю. Прем'єра нас чекає на початку липня, 2-3, ну і відповідно наступні вихідні. Ми не розкриваємо поки що, в якому випуску який гурт буде, ну але разом з тим, в будь-якому разі це буде класний матеріал, який залишиться, я про це завжди говорю, і дасть змогу популяризувати як наш фестиваль, так і наше місто, і надалі. Загалом організатори запланували видати 4 випуски по 2 колективи в кожному. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін, Валерій Телховський. Новини міста.